Сьогодні ми радо зустрічаємо, дорогі в Христі, мощі великих трьох святих. Святого Василія Великого, який є покровителем нашої парафії. Святого Йосафата Кунцевича, великого українського святого. І святої Маргарити Алякок, яка була місіонеркою і звіщала про важливість молитви до серця Христового, що саме Ісус їй об'явив. Тому ми вітаємо мощі трьох святителів. Вітаємо, просимо святого Василія Великого, нашого покровителя, святого Йосафата, святу Маргариту, увійти до нашого храму, ми радо приймаємо. Просимо, щоб вони молилися за нас, заступалися перед Богом і випрошували для нас усі ласки, які ми потребуємо на християнській дорозі нашого спасіння. Просимо молитву за заступництвом цих трьох святих, за мир в Україні, за мир і Боже благословення для нашої церкви і для всієї нашої парафії. Господи Боже, за молитвами святого Василія Великого, святого Йосафата, святої Маргарити, благослови нашу парафію і всіх нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. В мирі Господу помолімся. За мир з високі, спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кір Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кір Василія, чесне пресвітерство у Христі деяконство, за увесь причити людей, Господеві помолімся. За Богом бережений український народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За село наше Кутиківку і за кожне місто, село, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Посилаємо Отцю і Сину і Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Аминь.
Слухаємо свята Єва, ми всі. Хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так їм було сказано, хлоп'я зростав, міцніло повну мудрості, і благодать Божа була на ньому. Батьки ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, як було 12 років, вони пішли зазвичай на свято. Коли минули ті дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж про те не знали, гадаючи, що він у гурті. Вони прийшли день дороги, тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їм. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розум і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитину, чому ти так зробив нам? Ось батько твій, і я боліючи тебе шукав». Він відповів їй: «Чого ви мене шукали, хіба не знали, що має бути пресправа отця мого?» Але вони не зрозуміли слов, що сказав їм. Він пішов за ними, вернувся в Назарет і був слухняний. І мати зберігала всі ці слова у серці своїм. Ісус вже зростав мудрість літа і ласкою Бога
та в людей. Нашої промови. Ходи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Папу Римського, заблаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого митрополита єпископа Кирволодимира, єпископа нашого Кирвосилія, за тишу свою в Господному храмі всі, за отці наші духовні і всього Христю, браття нашого. Господи, помилуй, Господи, помилуй. За все воїнство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за постоящих людей, що чекують багато його за те, що творить на милості. За всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, що Господи, Святого Славу насилай. Отцю і Сину, Святому Духу, Богу, все щас. І на віки віки. І вірніше, і ще мирю Господу, помолімся. Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого митрополита нашого Кирволодимира і боголюбивого єпископа нашого Кирвасилія, і увесь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згаданих фундаторів, і доброчинців, і жертводавців святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди нині і повсякчас, і навіки вічні. Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Богу піднесім серця. Благодарім Господа.
себе своїми прогрішнями, ти вигнув його праведним твоїм судом, Боже, з раю у світ цей, з якої він був узятий, і справляючи йому спасіння через нову буття у самому Христі твоєму, бо не відвернувся ти до краю від сотворіння твого, яке ти сотворив. Благий і незабутий діла рук твоїх, але посвятив ти многообразно ради милосердя, милости твоєї. Пророків послав ти, творив ти чудеса через святих твоїх, що в кожному роді доброгодили тобі. Говорив ти до нас устами рабів твоїх пророків, провіщаючи нам прийдешне спасіння. Закон дав ти на поміч, ангелів поставив ти хоронителями. Коли ж прийшла повнота часу, ти говорив до нас через самого Сина Твого, що ним і віки сотворив ти. Він бувши сяйвом слави Твоїй, над начертанням іпостасі Твоєї, що носячи все глаголом сили своєї, не вважав за посягнення бути рівним Тобі, Богу і Отцю. Але як Бог сущий, предвічний на землі, явився і з людьми співжив. І святої, сам умалив себе, від раба прийнявши, ставши співобразним до тіла смирення нашого, щоби нас співобразними створити до образу слави своєї. Бо тому, що через чоловіка гріх увійшов у світ, а через гріх смерть, благозволив єдинородний твій син, сущий в лоні в тебе, Бога і Отця, що народився від жінки, святої Богородиці і Преснодіви Марії, бувши під законом осудити гріх плоттю своєю, щоб в Адамі вмираючи оживотворилися в самім Христі твоїм, і поживши у світі цьому, він дав спасительні повеління, і відвернувши нас від ідольської примани, привів до пізнання тебе, істинного Бога і Отця, придбав собі нас у народ вибраний, царське священство, рід святий, і очистивши водою і освятивши Духом Святим, віддав себе як заміну смерті, що в собі держала нас за проданих гріхові. І зійшовши через хрест до аду, щоби наповнити собою все, він розрішив болізні смерті і воскрес у третій день, і путь простелив усякій плоті воскресінням з мертвих, бо неможливо було, щоби тління держало начальника житті. Він став початком померлих, первородженим із мертвих, щоб бути самому усім серед усіх першим. І зійшовши на небеса, сів праворуч величя Твого на високих. Він і прийде віддати кожному за ділами Його. Нам же оставив на спомін спасенного свого страждання те, що ми предложили за Його заповідями. Бо Він, маючи вийти на вольну і преснопам'ятну і животворящу свою смерть, вночі, в яку віддав себе за життя світу, взяв хліб на святі свої і пречисті руки, показав тобі, Богові і Отцеві, благодарив, благословив, освятив, перемив. Особливо з Пресвятою, Пречистою, Преблагословеною, Славною Владичицею нашою, Пресвятою Богородицею, Преснодівою Марією. Храме і рай.
Папи Римського, Блаженнішого Патріарха нашого, Святослава Преосвященного Митрополита нашого Володимира, і Боголюбивого єпископа нашого Кир Василія, і дарує святим Тим церквам, що в мирі цієї чесні дарову доволитньо, право правиле слово Твоє є істини. Єдиним серцем славити, оспівувати причесне величне ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отдай, Господи, очищення і прощення гріхів і прорішення нашого Господа просив. Господа, проси. Отдай, Господи. Стати чаження нашого гріха, я не скінчити, Господа, проси. Отдай, Господи. Стати чаження життя нашого, зболісне, бездоганне і мирне, і добро отвіту на страшному суді Христовому, проси. Отдай, Господи. Стати чаження нашого гріха, я самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Сміти призивати тебе небесного Бога Отця і мовити. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Голови ваші перед Господом тілі. Чоловіку любим, єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, Ісус Пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом нині, по все часи, на віки вічні. Будемо уважні, святе є свят. Роздроблюється розділ. Тайну не повім, і поцілунку не дам тобі, як Юда,
але як розвільник сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твої. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твої. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твої. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа на рішення, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Oh.
благослови спадкоємство Твоє. Господи Боже наш, за причастя святих, пречистих, безсмертних і небесних Твоїх таїнств, що їх Ти дав нам на благодіяння і освячення, і сіл сам владику всіх, дай, щоби причастя святого тіла і крови Христа Твого було нам на віру незастидну, любов нелицемірну, на умноження премудрості, на зцілення душі і тіла, на прогнання всього супротивного, на збереження заповідей Твоїх, на сприятливий відвід, що на страшному суді Христа. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святухові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Спаси людей, та й благослови насіння Твоє, воду до церкви, та й охорони, освяти Ти, що любить красу дому Тво, Ти прослав Божественною Твої, не залиши нашу дімость на Тебе, мир світлий Твої, даруй церква, Твої єрей, Богу вбережений народу, народу від нашого управління, всім людям даруй, бо всяке добре давання, всякі зеші, так це сотиє, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, поклоніння возносимо Отцю і Сину Святому Духові, нині по всей час, і на віки віки. Чесний Отче Василію, наш ювеляри, дорогі у Христі брати і сестри, парафіяни цього храму, що сьогодні святкуєте свій праздник, дозвольте вас всіх сердечно привітати нашим радісним привітом. Христос се рождає! Ви знаєте всі, що ми на протязі цих 40 днів святкуємо цей радісний праздник Різдва Христового від Різдва аж до Стрітення. І тому вітаємося разом усі нашим цим радісним привітанням Христос се рождає аж до Стрітення. У часі Різдва
ми всі з вами клали одне запитання, або навіть не кілька. Для чого Господь Бог наш, Творець світу, усього видимого і невидимого, для чого Він народився і прийшов у цей світ? Можливо, дехто би сказав, що можливо би дати нам 10 заповідей Божих, або, можливо, якийсь новий закон, то ми повинні сказати ні. Тому що закон Божий уже даний кожній є людині. Це є що? Наша совість. Це є перший закон Божий. Коли з віком наша совість трохи приупала, то Господь Бог дав 10 заповідей Божих на горі Синай через пророка Моїсея. Можливо би хтось сказав, що Ісус Христос прийшов на цю нашу землю, щоб творити великі чудеса, воскрешати померлих, оздоровляти людські хвороби. Він творив, наказував вітрам, морю, або навіть великий він творив великі чудеса. То ми повинні сказати, що ні. Тому що чудеса уже на цім світі робило багато праведників Старого Завіту. Вони навіть воскрешали померлих, робили різні чудеса. Не для цього Ісус прийшов на цю землю. Можливо би хтось сказав, що Ісус Христос прийшов на цю нашу землю, щоб збудувати тут, на цьому світі, рай. То ми хочемо сказати, що ні. Що там, де існує хвороба, де існує дорогі страждання і де існує смерть, ніхто рай побудувати не зможе. Хоча були часи, старші знають, казали нам колись, що скоро побудують рай. Що буде рай на землі, вже не треба буде ходити до роботи, вже буде зарплата, в магазинах все буде задурно, буде рай на цьому світі. Але що? Так раю і не побудували. Тому що там, де є смерть, рай збудувати не можна. Чому? Тому що ми на цьому світі живемо з вами трохи, трудимося, ростемо свою родину, дітей, здається, вже до чогось ми на цьому світі вже майже доробилися, вже щось маємо. А тут вже треба що? Складати свої руки і відходити вже з цього світу. І тому нам ще таке питання сьогодні. Для чого ж таки народився Ісус Христос? У чому є наша радість? Бо ми сьогодні колядуємо, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. У чому ж є та наша радість? Найперше, ми повинні знати, що Ісус Христос прийшов на цей світ знищити гріх. Мій і твій гріх. І друге, для чого прийшов Ісус Христос? Він прийшов знищити що? Смерть. Ось у чому є наша радість. І кожній людині, яка увірує в нього, кожній людині дати життя вічне. І тому сьогодні, як ви знаєте, ми святкуємо на восьмий день свято обрізання Господнє. Дехто би сказав, ну для чого це святкувати, це свято? У нас же обрізання є замінено на хрещення. Ми повинні знати, що цей обряд юдейський був ще встановлений за патріарха Авраама, де Господь Бог заключив із ним свій заповіт і сказав, що кожний хлопець, який народжується на цей світ, він повинен бути посвячений Богові. І на восьмий день цю дитину обрізали, хлопчика, і ця дитина вже ставала дитиною Божою. І сьогодні ми чули в Євангелії, що на восьмий день святий Йосип надає своєму синові ім'я Ісус. Йосип дає ім'я, непречиста Діва Марія, тому що 40 днів жінка
жінка після народження вважалася нечистою. І тоді ж приносили в храм. В сьогоднішній день святий Йосиф, він одне ім'я чи одне слово є сказане ним у Євангелії. Більше Йосиф нічого не казав. Він сказав ім'я Ісус. Ну, я думаю, що всі ви, що ходите до храму, всі тут знаєте, що означає це ім'я Ісус. Якби вас запитала дитина, чи ваш онук, чи бабу, чи тата, чи маму, сказала, скажіть мені, ви ходите до церкви, як це ім'я означає, ім'я Ісус? І ви всі повинні відповідати своїм дітям ім'я Ісус, що означає «спасите». І друге, що ми називаємо Ісуса Христа, це що? Ісус Христос. Що це означає ім'я Христос? Якби вас запитали, ви мусите відповідати? Не повинні мовчати. Ви повинні сказати, чи дитині, чи будь-кому. Христос означає що? Помазаний. Помазаний Божий. І тому у сьогоднішній день ви повинні знати, що Ісус Христос пролив перший раз що? Свою кров. Коли його обрізали? Його полила ця кров. Через 3 роки, через 30, вибачте, 33 роки Ісус Христос візьме на свої плечі хрест, і Він винесе його на гору Голгофу, і там своєю кров'ю, розп'ятий на хресті, Він помре за наші гріхи. Тому і це свято сьогодні говорить нам, що Ісус Христос прийшов знищити наш гріх, забрати мій і твій гріх. І друга правда – дати людині кожній вічне життя. Я би вас питався, а де є існує наш Бог? О, цікаве питання. Де тоді наш Бог? Повинні ми пам'ятати і знати, що Бог існує поза простором цим, в якому ми з вами живемо. Рухаємося, ходимо, трудимося, працюємо. Бог існує поза цим простором. І Бог існує де? Поза часом. Господь Бог існує у вічності. І тому Він кожній людині, яка увірує в Нього, хоче дати життя, що вічне, щоб ми були навіки з Ним. Бо часто не раз питаємо, ну, для чого тебе Господь Бог сотворив на цім світі? Бог нас сотворив, пам'ятаємо, з нічого. Першу людину Він сотворив із праху земного. І Він нас сотворив чимось на цім світі. Він сотворив нас на свій образ і на свою подобу. І ми на цім світі всі з вами є унікальні. Ніхто не є до нас подібним. Ми є неповторні люди у цьому світі. Для чого Він нас сотворив, Господь Бог? Щоб ми були навіки що з Ним. І Він сотворив нас на свій образ і на свою подобу. І тому ми собі сьогодні пригадуємо, сьогодні свято нас керує усіх у храм. І Ісус Христос теж війшов був одного разу у храм. І знаєте, що є у цьому храмі найважливіше? Що тут є найважливіше у вашому храмі? Ані іконостас, ані дорогий хрестів, ані ці ікони, які вже, слава Богу, ви пристарали. Найважливіша особа у цьому храмі – Ісус Христос. Він є тут з нами, невидимо перебуває. І Він є найважливіша особа. І тому ви поставили цей храм для Нього. І ви приходите у цей храм, дорогі мої, до Нього. І ми сьогодні у цьому році прийшли, щоб Йому що подякувати. Ісуса Христа, ви знаєте, дуже родиною. Вони були на святі Пасхи. І коли пройшли один день, верталися додому після свята, вони побачили, що Ісуса Христа нема. Він залишився десь, вони його не знаходять. І тоді вони що починають його шукати, Ісуса Христа. Де вони починають шукати? Ви чули сьогоднішньому Євангелії день? Вони чекають, шукають його між рідними. У вашому житті може бути таке саме. Ви починаєте шукати Бога де? Між рідними. Дитина шукає Бога у тата. Дочка шукає у мамі Бога. Ми можемо шукати десь отця, а сина Бога.
знайти Господа можна де? Сьогодні Пречиста Діва Марія і Йосиф показують, вони повертаються туди назад у Єрусалимський храм. Ось де людина може зустрітися з Господом Богом. Тому що Господь Бог, Бог є наш Бог, невидимий. Бог є Дух, Його бачити ніхто не може. Але як ми з ним можемо зустрітися? Це у святій тайні Євхаристії. Тут, коли людина приходить і приймає його до свого серця і до своєї душі. І тому дуже добре робити. Ви, коли приходите в храм, не будьте слухачами лише. Як хор співає, як отець гарний голос має, молиться. Але найперше, пам'ятайте, ви повинні тут зустріти кого? Господа нашого Ісуса Христа і запросити Його у святій тайні Євхаристії до свого серця. А особливий день сьогодні для вашої парафії. Ви знаєте, що в цей день Бог відкриває свої небеса і дарує вам ласки великі. Ті, що люди приступили до святого причастя, ви дістанете відпуст, прощення гріхів. І для душ померших ваших буде, дорогі мої, для них злагоднення. Душам терплячому частилище. І ви просимо собі ласки. Особливо ті, які будуть потребувати на подальші дні роки свого земного життя. І тому я вас прошу, щоб ви пам'ятали і знали, на що ви збудували такий величний храм. Для кого ви його збудували? І чому він тут сьогодні стоїть? Для Ісуса Христа, щоб ви приходили до нього. І останнє, закінчуємо, вже померли. Коли Пречиста Діва Марія сказала, сину, чого ти нам так це зробив? Що ти так зробив з нами? Бо вони знайшли його у храмі. І тоді Ісус Христос відповів, хіба ви не знаєте, що мені треба бути при справах Небесного Отця? І тоді Мати Божа, коли почула це все, вона всі ці слова, які вона почула від Ісуса Христа, вона зберігала де? У своєму серці. І що Пречиста Діва Марія зробила з тими словами? Вона їх переказала кому? Апостолу Матею, апостолу Луці, євангелистам Луці, Матею, Марку, Іванові, щоб вони ці слова, які ми сьогодні з вами почули, щоб вони записали де? У святому Євангелії. Тому пам'ятайте, що Євангеліє нам дала хто? Божа Мати. А апостоли лише написали і нам говорили і передали для нашого віру. Тому нехай Господь прийме наші молитви, де ми сьогодні дякуємо найперше Богу. Хочемо перепросити Господа Бога за наші гріхи. Ми у цьому святі Різдва. Ми хочемо занести нашу молитву сьогодні за всю нашу Україну, особливо за наших воїнів. Вони там на передовій сьогодні своїми грудьми захищають нас, щоб ми сьогодні змогли з вами прийти на цю молитву до Божого храму, щоб було тут мирне небо над нами. І вони сьогодні там є за нас. Тому молитва за них, заступництво, щоб Господь Бог їм допоміг у їх нелегкій боротьбі, дав їм сили на цім світі, мужність і відвагу, а особливо і цілому нашому українському народу, і щоб нас усіх благословив. Не на рік, не на два, але вітаю вас усіх, що і оця Василь буде. На много іва і баї літа. Христос я рожається. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Істинний Бог наш, що по вісьмом днях прийняв законне обрізання, спасіння нашого ради, молитвами причистої своїй матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Василія Великого, святого Йосафата Кунцевича, святої Маргарити Аляков, і яких мощі ми сьогодні отримали для нашого храму, святого Миколая Чернецького, якого мощі в нашому храмі, святого апостола Юди Тадея, якого мощі в нашому храмі, святого Івана Павла ІІ Папу Римського, святого Василія Великого, якого ми свято святкуємо і є наш храмовий праздник, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіку любе. Христос рождається! Славімо Його! Дорогі в Христі, я сьогодні дякую Богові за наше храмове свято і хочу усіх вас, дорогі парафіяни, привітати, подякувати вам за вашу працю, за вашу жертовність, за молитви, за все те, що ми зробили для Бога і для нашого храму, який ми з вами будуємо. Сьогодні я вітаю і хор церковний, братство, сестринство, наші молитовні спільноти, всіх, хто служить при Божому храмі, всіх, хто допомагає нам будувати церкву. Вітаю наших парафіян, всіх гостей, які прибули до нас на молитву. Вам щиро дякую і молюся, і прошу, щоб Бог вас щедро благословив. Сьогодні в особливий спосіб я хочу подякувати священникам, які прибули на запрошення, щоб разом з нами помолитися в цей особливий для нас день, як отець Михайло казав у проповіді, коли Бог відчиняє для нас небо, чує наші молитви і зверху, згори, щедро нас благословляє. Тому дякую всім священникам, отцю Михайлу дякую за проповідь, за молитви, за благословення, отче, дякую вам. Дякую отцю Руслану. До речі, відкрию вам секрет. Я разом з отцем Русланом, нас разом висвячували на священників. В один день разом ми лягали Христом, я і отець Руслан, тому ми в один день стали священниками у Божому храмі. Тому отець Руслан, так, отець Руслан має друге ім'я, Руслан Василій, тому ми і отця, і я Василій, так, ми разом. Вітаю також отця Руслана Василій, дякую отець, дякую. Вітаю отця Богдана з нашої парафії, всі знаєте, отець, вітаю, дякую за також за спільну молитву, за присутність, за благословення, чи дякую. Вітаю отця Володимира, дідича із села Стрільчі, нашого сусіда, який і є і відповідальний за служіння катехетичне. Ми недавно мали у школі таке благословення прийдем, тому чи дякую, отець також і від Седекну, десь вітаю, дякую отцеві за молитву, ми з отцем дружимо, спільно приїжджаємо. Тому отче, дякую за присутність, за молитви і за слово, яке ви будете сьогодні ще промовляти. Дякую отцю Ігорю, самому ближчому, ми разом вчилися в семінарії, сьогодні ми спільно посусідили. Дякую за присутність, молитви, за Боже благословення для нас усіх. Дякую отцю Юрію Гречину, ви також всі його знаєте. Отче, дякую за присутність, за молитву. Також дякую отцю Роману, також за приїзд, за те, спільну молитву, за благословення. Отцю Роману я дякую. Знаєте, всі священники трошки затрималися, тому що сьогодні на святого Василія Великого відправляється літургія святого Василія Великого. Вона трошки довша, ніж ця звичайна, тому священники довше в себе молилися. Ну і також, але все ж таки приїхали, щоб, знаєте, помолитися, бути разом. Отці, я вам хочу щиро всім подякувати, хочу побажати, щоб Бог вас благословив, щоб Дух Святий вас провадив, щоб ми спільно могли і надалі служити Богу, бути добрими священниками, старатися для цього. І хай опіка Божий мати буде над нами, над вами, над вашим служінням, з вашими сім'ями і родинами у цей нелегкий час, над вашими парафіями. Тому від нас усіх, дорогі отці, щирі вітання, наша вдячність і Боже благословення вам на многоє і благоє літо. Yeah.
щастя. Всіх вас покропимо свячаною водичкою. Ну і святкуємо. Христос рождається. Славімо Його! Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки віки. З неба пошли благодать життя давче і води цю шляхи. Господи Ісусе Христе, що єдиний твориш чудеса, яких немає числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися і затривожилися безодні, множество шуму вод Його, шляхів у морі, і стежок на численних водах, і стіп Твоїх не пізнають. Ти хрещені від родного Сина Твого, воплоченого і шестерня Нього, причастя Святого Духа, голубину вигляді Твоїм отцівським словом, Йордайські струї освятив єси. Тебе нині ми, недостойні раби Твої, смиренно молимо й благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням благослови. Очисти, освяти, їх зацермуй і дай їй благодать, і благословення Йордана, і силу, що очищує від всякої скверні, зціляє всяку недугу, прощення, прогнання бісів, і всі підступи і хитрощі Його. І покажи силою діянням благодаттю Пресвятого Духа, що вона була всім рабам Твоїм, що з вірою п'ють, приймають, нею окроплюються, відпущення гріхів,
звільнення від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням болістей, а домам і всім місцевостям освячення і благословень відігнання губного всякого труйного повітря і придбання благодаті Твоєї, бо Ти єси благословляєш усячуйся, Христе Боже наш, мій славу силай, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсім час, і на віки вічні. Голови ваші перед Господом шкірі. Предлоги вухо своє, Господи, вислухай нас. Ти, що води Йорданські явленням Христа Твого освятив, благословиш, Господи, всіх нас, що преклонення своїй шиї знаменуємо повинування Тобі, і сподоби нас помитися Твого свячення, прийняття цієї води, нехай буде вона нам на здоров'я, душа і тіла. Води і освячення наше, Тобі славу розсилаємо, призначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови праці на Твоє, Боги, благові, благодарі нас у противників народів, і Христом Твоїм, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христа стражає! Славімо Його! Знаєте, сьогодні наша Свята Церква празднує свято найменування Господа нашого Ісуса Христа. І певно, що щиро знаєте, яке ім'я дали Богові, який став людиною. Ім'я Ісус, що означає той, що спасає, той, що може спасти людину. І тому ім'я Його прославилося понад усякі ім'я. Якби в теперішньому часі у будь-якому куточку світу ми запитали, хто такий Ісус, будь-хто, чи мусульмани, чи євреї, чи навіть кришнаїти, нам би відповіли, що Ісус, християни би сказали, що це Бог, який став людиною, кришнаїти би це сказали, що це один із іонів, який прийшов на цей світ, мусульмани би сказали, що це великий пророк, який зійшов на землю, але певно ми, християни, розуміємо, що це є Бог у людському тілі. І Його ім'я означає дослівно той, що спасає. Воплотився тут на землі заради того, щоб ми були спасені, заради того, щоб ми насправді дістали це вічне життя. Сьогоднішній день, певно, кожен із нас, ми так само дістали святому хрещенню своє ім'я. І Господь каже, я знаю твоє ім'я. Перше місце зачалося, я знав твоє ім'я. Що це означає, любі мої? Що Господь, Бог знає кожного з нас. Він знає наші вчинки, Він знає наші думки. Він знає наші добрі сторони, знає наші погані сторони. І тому якраз наше ім'я, яке ми, можемо так сказати, вимовляємо потім з ім'ям Ісуса, ми хочемо спасення.
Ми хочемо насправді, щоб наше єство було спасене, щоб наша душа була спасена, щоб ім'я Ісуса Христа не було лише пустим словом, Бог той, що спасає, але щоб було дійсно моїм прагненням. Ісусе, спаси мене! Ісусе, рятуй мене! Ісусе, провадь мене! Ісусе, бери мене за руку і веди мене! І тому, насправді, те ім'я Ісуса Христа, воно повинно бути завжди в наших устах, завжди в наших серцях. Воно ніколи не повинно вимовлятися без певної пошани, не повинно вимовлятися без якоїсь певної такої поваги. Але завжди пам'ятаємо, що Бог прийняв тіло і прийняв те ім'я заради того, щоб ближчими стати до нас. Те найменування було в Старому Завіті, коли батько найменовував свого сина, обрізуючи ту крайню плоть, що проявлялося тими першими каплями крові. В Новому Завіті Бог не хоче нашої крові. В Новому Завіті Бог не хоче нашого страждання. Він хоче нашої радості і нашої веселості. Радуйтеся, і знову кажу, радуйтеся, бо Господь є близько. Він є біля нас, Він є разом з нами. В Новому Завіті те обрізання ми замінили хрещенням. Хрещається Слуга Божий в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І поливаємо святою водою. Насправді, свята вода в цей момент, вона якраз є тим, що ніби заступає ту кров, що ніби насправді омиває ту кров, очищує ту кров. Але поряд із тим ми знаємо, що символом тої святої води є знову ж таки ім'я Ісуса Христа. Тому що Ісус обмиває, Ісус очищує, Ісус оживляє, Ісус приводить до свого небесного царства. Тому, люди мої, сьогоднішній день, і ми так само освятили цю священну воду для користі Божої, щоб споживаючи її сьогодні перед святим обідом, так, храмовим святом, ми так само пам'ятали те ім'я Ісус, той, що спасає. Але завжди ви повинні пам'ятати, що ця вода, вона не обмиє наші гріхи. Обмиває наші гріхи лише свята сповідь. Ця вода, вона не замінить нам святого причастя. Вона є лише таким попередником. Ця свята вода, вона не замінить нам тих сліз покаяння, які ми проливаємо за наші гріхи. Ця вода, вона не замінить нам Бога. І тому наступне свято, яке ми будемо святкувати Богоявлення, пам'ятаємо про це, що свята вода лишається лише водою. Але у селі в цьому, як каже апостол Павло, є Христос, є Ісус, той Бог, який стає людиною, той Бог, який оселюється поміж нас, той Бог, який прийде на річку Йордан, щоб своїм єством освятити воду. Не вода освячує Бога, але Бог освячує воду. Тому, любі мої, завжди пам'ятаємо, будьмо тими ревними, щирими християнами, будьмо тими улюбленими дітьми Божими, які завжди пам'ятають Його ім'я. Ісус. Ім'я понад всяке ім'я, яке вимовляється голосно, яке вимовляється лагідно, в якому ми завжди знаходимо розраду, в якому ми знаходимо завжди путів, в якому ми завжди знаходимо пристановище. Це величним святом і праздником. Нехай Господнє благословення завжди буде на вас, а Господь через своє ім'я, направду, зсилає вам ту велику силу спасіння. Ми сьогоднішній день так само, користуючись нагодою, хочу поздоровити отця Василя з цим так само величним днем. Адже його ім'я означає той, хто володарює. Інакше цар, той, хто володарює. Але, направду, знаєте, це ім'я може сьогодні перемінити трошки. Не той, що володарює, але той, що керує, той, що провадить, той, що є добрим господарем. Тому що, як знаєте, між стрічем і котиківкою так особливі ті стосунки і зв'язки. Так? Я багато разів був тут, багато ваших парафіян було там у мене, знаєте. І від початку ми бачили, як тут закладалися ті перші каміння, так? І що ми бачимо зараз. Тому дійсно, отче, щиро здоровлю вас. І вроді ваше ім'я, я можу сказати, що ви відповідаєте вашому ім'ї. Той, хто керує,
той, хто провадить, той, хто є добрим господарем, не лише царює, так? Не лише там, як, панує над всіма, але просто той, хто йде і робить, той, хто показує, як робить. Тому нехай Господь благословить всіх своєю ласкою, милосердям. Нехай Боже благословення завжди буде з вами на многі і благословення.